Працюватимуть довше. У Кропивницькому продовжили графік роботи центрів вакцинації. Як пояснили у міській раді, у такий спосіб прагнуть прискорити темпи вакцинації та розвантажити центри. Зробити щеплення охочі можуть у торговельному павільйоні одного з гіпермаркетів. Містян там прийматимуть з 9 до 20 години. Також дістати заштрика можна у приміщеннях міської ради та філії Донецького медуніверситету. Щепитися громадянам пропонують на вибір вакцинами CoronaVac, AstraZeneca або Pfizer. При собі слід мати паспорт та ідентифікаційний код. Скерування від сімейного лікаря не потрібне. Єдиним протипоказом до вакцинації є алергія на компоненти препаратів, наголошують медики. Вакцинація є єдиним способом врятувати від зараження, від важкого перебігу і найголовніше від смерті. Також вакциновані люди рідше потребують госпіталізації в відділення. За офіційними статистичними даними, близько 95-98% госпіталізованих до коронавірусних відділень не були вакциновані.